Це Світлина, тернополянка Марії Камінської. Їй 61 рік. Вона долучилась до проекту «Файні внуки». Ще 14 таких світлин за декілька хвилин вручить учасникам проекту. Цей проєкт дає велике, для мене велике значення того, щоб не сидіти вдома, щоб не скучати, не сумувати, так як я не працюю. І я приходжу сюди, в цей центр. Емоції переповнювали того, що в наш вік не закінчується життя, а продовжується, і можна відчути себе ще зовсім молодою, зовсім красивою, зовсім молодою, коли роблять макіяж, коли роблять прическу, коли перевтілюють в нас в нове, таке як нове життя. На виставці репрезентує 30 світлин фотографа Андрія Любецького. Макіяж для жінок робила дизайнер-стиліст Таміла Демкура. В людини старіє тільки тіло, в людини не старіє душа, і емоції в них так само, як і в молодих, як в дітей, може ще більше перехлистують. Вони посміхалися, вони молоділи, тому що завдяки макіяжу, зачасті можна людині там роки скинути. Вручає світлини 15 учасницям проекту «Студміст Тернопільщини 2018 Христина Куліковська. Це фотозона, де учасниці проекту можуть зробити світлини. Зараз фотографується 71-річна тернополянка Валентина Бобко. Позитиву на багато-багато днів. Ви знаєте, аж легше мені стало дихати, бо я сюди ледве йшла, ледве дихала. А тепер дихаю і мені хочеться бути серед оцієї прекрасної молоді і почувати себе молодою. І сьогодні я помолоділа на 40 років. Студміст Тернопільщини Христина Куліковська показує жінкам, як дефілювати. Крок в бік, річку поставила, посміхнулася, другий бік. Мені дуже приємно знаходитися тут, в цій компанії таких людей на позитиві, з емоціями, які дарують нам радість, і ми стараємося їм дарувати радість. І тому долучилась до цієї акції, адже такі люди також потребують уваги до себе, спілкування. І стараємося якомога краще і більше з ними спілкуватися, щоб вони не відчували ніякого дискомфорту. Ніхто, може, раніше не думав, що бабусі можуть бути такими гарними моделями, такими, як то кажуть, класними, позитивними, такими життєрадісними. Вирішили зробити щось таке, ризикнути і зробити от ці фотосесії, зробити макіяжі, зачіску, відвідати салон. І це, як то кажуть, це було, певно, такий прорив. І ми дуже задоволені були результатами. Основна наша ідея – це піклування і спілкування. Люди похилого віку дуже потребують спілкування. Але ми спілкуємося з них в нетрадиційних формах. Фотосесії, відвідування кінотеатрів, проводення майстер-класів. Ми співаємо в караоке, ми даємо концерти, ми вчимося дефілювати. У мене, напевно, найбільше бабусь в Тернополі, в Україні. Просто і це приємне відчуття, це дуже приємно, це дуже важливо. Бути потрібним і бути хорошим внуком. Богдан Буденчук, Юрій Багрій. Новини.